голова сказав завтра, ми її раз і запалили. Не потрібно чекати дозволу від когось там на той газ, на допуски, на всі діла. Ми запалюємо, сказав виключи, ми потушили і нікого не питаємося. Словом, до опалювального сезону у Широківській громаді готові на усі 100%. Переважна більшість приміщень у соціальній та медичній галузях опалюються палетними котельнями. І пан Анатолій назвав лише одну з головних переваг. Тут його царина. Котлища вимкнені, але система перевірена, резервуари із палетами повні. Запасів вистачить на всю зиму. Три бункера він спалює за сутки, а в бункері кілограм 500, ну півтори тони, мабуть, цей котел потребляє пілети, щоб нормально отопити. На сьогоднішній день вже тут бункера у нас повні, їх видно, що вони заповнені на весь. Плюс тут, якщо не видно оператором, він показує, датчик силоса, той, що на дворі, ви бачите. Він наполовину сьогодні засипаний, з понеділка його довезуть, буде повний. Ця котельня може забезпечити теплом будівлю у 7 тисяч квадратних метрів, а це якраз загальна площа місцевої лікарні. Один сезон ми вже з нею прожили зиму. Повинен я керівник сказати, що дуже ефективна, сучасна. Нам сподобалося. Проблем із температурою в приміщеннях, в палатах, в дитячому відділенні, в хірургії не було жодного дня при любій температурі. Торік у громаді відмовилися від газу для опалення приміщень медичної та освітньої сфери. І якби не війна, сьогодні б тут продовжували рахувати переваги альтернативного джерела тепла. Ще за кілька тижнів до початку опалювального сезону у громаді закупили запаси палетів, розрахували за ліміти газу та навіть переплатили за електроенергію. Але чи буде цієї зими тепло у лікарнях та школах, залежить від ситуації на фронті. Ми прифронтова зона. Так, дійсно, нас обстрілювали і, ну, будемо казати, останній приліт був на тій неділі біля села, можна казати, Кошове. Тому є, ви знаєте, в наших ворогів, рашистів є ракети, є дальнобійна артилерія, тому ми не опасаємося за те, що в нас не вистачає пілетів або не вистачає газу. Усі, навіть найгірші сценарії, громаді теж прорахували. Якщо освітяни можуть і залишитися вдома, працювати дистанційно, то важкого пацієнта з лікарняного ліжка додому не відправиш. Тому у місцевій лікарні підготували генератори. Отримали буквально на днях іще один генератор для автономного резервного опалення. У нас вже був один потужний, зараз іще на дизельному паливі. Це дозволить нам, не дай Бог, забезпечити всі функціонали лікарні цілодобово від приймального відділення до операційної. Та й паливом для генераторів тут теж запаслись. З Дніпропетровської області Олена Меделюк, Роман Вишинов, подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».